І далі ми в Канах по променад по основній пляжній вулиці, центральній, в Ніцах. В Ніці, кажу, в Ніцах. Люди ще купаються. В морі, дивіться, луна, яка повна. Гарно видно. Тут сидять на лавочках. Он шляхи, чувачок пішов. Коротше, відпочиває кожен як хоче. Столики, пальмочки, музичка. Ресторанчик оцей дуже класний. Музичка кльова. Тут лавочки, можеш посидіти, подумати про своє, почитати, поспівати, поспати навіть вночі, якщо нема де. Буває таке, що готелі всі зайняті, все зайнято і, бачите, там ще поляна накрита, люди ще сидять на скалах, на пляжі. А тут музончик. Це Ніцца, ребята. А там вдалині фейерверки. Я думаю, що в центрі щось там є. Зараз ми доберемося і я вам розповім. Прошу ставити лайки, реагувати, емоції свої виражати. Не люблю людей, які без емоцій, пасивні. Тільки лайки. Йдемо на мільйон, шановне панство. Вау, оце так треба релаксувати. Музичка заряджає все енергію, хочеться танцювати. Супер. Дуже багато тут українців, чи росіян, не знаю, розмовляють на російській. Не ідентифікую, але думаю, що українців теж багато. Боже, які столи, вау, сидять побагато людей, почули 15-10, бачите? Та-ра-ра-ра. Красота на пляжі, з танцями, хочеш, захотів собі. Випив, пішов, покупався, бачите? Клас. Музичка класна, прапори, будь ласка. Готелі, щоб не скучали кругом. Перша лінія. Тут гарні готелі. О, зараз буде ближче, я покажу вам. Так, прапори, дивіться. Європейські прапори, це означає, що пляж чистенький, гарненький. Європа підтвердила чистоту пляжа у Франції. Опачки, танці, вау! Клас! Я люблю, коли люди вміють розслаблятися. Не сидіти бухати, а танцювати. Опачки, дивіться, який ресторанчик, дивіться. Біля моря, боже. Гарно, дивіться, який пейзаж гарний. Дивіться, скільки. Гарна компанія, що треба? Це вогник дуже класний. А отут дівчонки курять, собі зараз покажу. Беседочка, трендять собі, поважні пани стоять на вході. Там два
мене жишка один лисий. Сидить поважний. Клас. Біля моря, два кроки біля моря. Класно. Ще раз кажу, боже, французи полюбляють італійську їду. Канай. Опа, каву несе, дивіться, є. Сидите, блін, в танець пішли. Опачки поніс, бутилочку поніс. Дуже класний столик, дивіться. Опа. Музичка заворожуюча якраз під танці. Що треба для щастя? Нічого, скажу море. Відпочивати у Франції.